Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо різдвяні калачі з родзинками і з маком. Ці калачі з дуже простого, швидкого, але неймовірно смачного, ароматного, духмяного, м'якенького і пухкого здобного тіста. Розпочинаємо приготування з опари. Для цього нам знадобиться тепле молоко, дріжджі, цукор і борошно. В тарілку виливаємо трохи тепле молоко, додаємо цукор, перемішуємо. Додаємо дріжджі і залишаємо на хвилинку, щоб вони трохи розчинилися. Перемішуємо. Додаємо борошно. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Опара виходить досить густа. Накриваємо тарілку плівкою. Залишаємо опару в теплому місці на 40 хвилин. Я ставлю тарілку у вимкнену духовку з чашкою окропу. Завдяки цьому утворюється тепла, волога атмосфера, у якій опара і загалом здобне тісто добре піднімаються. Опара готова, і ми можемо переходити до замісу тіста. Для цього нам знадобиться зріла опара, пшеничне борошно, розтоплене вершкове масло, цукор, сіль і яйця. В тарілку кладемо яйця, цукор, сіль. За бажанням можна додати ванільний цукор. Перемішуємо. Ось так виглядає зріла опара. В неї горбиста поверхня з дірочками. Перемішуємо. І додаємо до яєць. Перемішуємо. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. І додаємо борошно. Спочатку додавайте 400 грамів борошна, а далі за необхідністю додавайте ще. Головне не забити тісто борошном, адже від цього залежить, наскільки м'якими будуть ваші калачі. Після того, як усі інгредієнти зібралися в один шар, замішуємо тісто хвилин 10-15. В результаті виходить ось таке м'яке, не липке, живе і дуже ароматне тісто. Змащуємо тарілку шматочком вершкового масла, кладемо тісто у тарілку і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто в теплому місці на годинку, півтори, а то й всі дві. Все залежить від температури у вашому приміщенні, а також від якості дріжджів. В цей час підготуємо начинку. У нас буде дві начинки – родзинки і макова начинка. Для цього нам знадобляться родзинки, мак, цукор і м'яке вершкове масло. І перш за все заливаємо мак і родзинки окропом. І залишаємо у такому вигляді мак та родзинки на 30-40 хвилин. До речі, родзинки перед цим я промила проточною водою для того, щоб змити зайвий пил та бруд. І за цей час вони стануть більш м'якими. Що стосується маку, то за цей час з макових зерен вийде масло, яке придає маковій начинці гіркий присмак у тому випадку, якщо мак застарий. І для того, щоб не витрачати час на те, щоб знайти найсвіжіший мак, або просто не переживати за те, що ваша начинка буде з гірким присмаком, ми заливаємо мак окропом і залишаємо у такому вигляді на 30-40 хвилин. Через 40 хвилин зливаємо воду з родзинок, відкидаємо їх на сито і промокаємо паперовим рушником. Зливаємо воду з маку, перекладаємо в тарілку. Додаємо цукор і масло. Пробиваємо блендером або перетираємо в ступі до біла. Макова начинка готова. Через півтори години бродіння тісто чудово піднялося і збільшилося в об'ємі. Дістаємо його з тарілки. Вага тіста 1160 грамів. Ділимо тісто на дві рівні частини по 580 грамів. І одну з частин знову ділимо на дві рівні частини по 290 грамів. У нас будуть два калачі з двома різними видами формування. Першу більшу частину тіста для калача з маком трохи обминаємо, округляємо, відкладаємо у бік, відпочити і накриваємо плівкою. Те саме робимо з однією підчастинкою другої частини тіста, з якого буде калач з родзинками. І тепер трохи обминаємо частинку, яка залишилася. Присипаємо поверхню борошном.
і розкачуємо тісто в ось таку смужку або дуже довгий прямокутник. Товщина тіста приблизно 3 мм. Викладаємо на тісто половину родзинок. Загортаємо у рулет. Защіпуємо шов і кінці. І трохи прокатуємо рулет. Те саме робимо з другою частинкою тіста. Розкачуємо в смужку. Висипаємо другу половину родзинок. Загортаємо у рулет. Защіпуємо шов і прокатуємо. Тепер щільно переплітаємо між собою тонкі рулети. Випікати калач я буду у роз'ємній формі діаметром 22 см, дно якої я застелила пергаментом або кисма стила вершковим маслом. Завдяки цій формі калач буде ідеально круглий по боках. Перекладаємо канат, що утворився, у форму. З однієї сторони защіпуємо між собою кінці. З іншої навпаки розкриваємо їх і кладемо між ними кінці, що ми защіпили. Тепер защіпуємо кінці, які ми розкривали, і підгортаємо під калач цей защіп. Звичайно, гарне формування калачів – це тільки питання практики. Я пеку калачі всього раз на рік, і тому, чесно кажучи, не можу похвалитися тим, що в мене виходить ідеальне класичне формування. Серединку для того, щоб і всередині калач був ідеально круглий, я ставлю металеве кільце, у якому зазвичай випікаю фондан. Його діаметр 7,5 см. Накриваємо форму рушником і залишаємо калач на вистою. Переходимо до другого калача з маком. Присипаємо поверхню борошном. Тісто за цей час відпочило і розслабилося. Розкачуємо його у прямокутник. Товщина тіста приблизно 3-4 мм. Викладаємо макову начинку. Розподіляємо. Загортаємо тісто у рулет. Защіпуємо шов. Дуже гострим ножем розрізаємо рулет навпіл, відходячи від лівого краю приблизно 4 см. І приплітаємо між собою дві частини тіста. Процес такий самий, як і в приготуванні плетінки з маком. Цей калач я буду випікати також у роз'ємній формі, але трохи більший, діаметром 24 см. Дно я застелила пергаментом і поставила на нього металеве кільце діаметром 8 см для ідеально рівної серединки. Перекладаємо плетінку на дно форми. І ось таким чином об'єднуємо два кінці. Тут схожий принцип, як у попередньому формуванні. Ми ховаємо цілий кінець плетінки між двома розділеними кінцями. І ставимо на дно боки форми, змащені вершковим маслом. Накриваємо калачі рушником.
Переходимо до вистоювання. Залишаємо калачі в теплому місці на 40-50 хвилин. Калачі вистоялися, і тепер додатково нам знадобиться жовток, молоко і мак. Об'єднуємо жовток і молоко. Калачі добре вистоялися. І змащуємо калач з родзинками. Посипаємо його сухим маком. Далі змащуємо сумішю жовтка і молока калач з маком. Відправляємо калачі випікатися у розігріту до 170 градусів духовку на 30-35 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Калачі готові, зараз вони повністю охолонуть, і ми їх дістанемо з форми, розріжемо і роздивимося їх всередині. Після того, як калачі трохи остигли, ножем від'єднуємо калач від металевого кільця і дістаємо його. Це зручніше робити, коли калач ще трохи теплий. І тепер від'єднуємо калач від боків форми. Перекладаємо калач на дощечку. Дивіться, який він гарний і кругленький. Те саме робимо з калачем з маком. Від'єднуємо від металевого кільця і від боків форми. Перекладаємо на дощечку. І дивіться, який гарний маковий калач. Він, звичайно, ще більш вологий, соковитий завдяки начинці. І давайте розглядати калачі ближче. Ось такий гарний калач з родзинками. Звичайно, таке формування можна зробити з будь-якою іншою начинкою. Маком, корицею, горіховою начинкою. Вона, до речі, дуже смачна. І її рецепт є у розділі коротких відео-шортс на каналі. Давайте розріжемо. Ось такий пористий, м'якенький, вологий калач всередині. Він неймовірно ароматний, духмяний, здобний і дуже смачний. Щоб він не пересихав, зберігайте його загорнутим у плівці або, наприклад, у пакувальному пакеті, у якому, до речі, продаються калачі. В мене такі дома є великі для калачів і маленькі для пряників. І ось такий неймовірно гарний маковий калач. Давайте розріжемо. І ось такий він м'якенький, пухкий, пористий, ароматний і супер маковий всередині. Це неймовірно смачно, особливо якщо калачі ще трохи тепленькі. Зберігаємо його так само у плівці або пакувальному пакеті. А якщо ви калачі не з'їли і вони стали твердіти, зробіть з них здобні сухарі. Я їх підсушую у духовці, розігріті до 170 градусів, буквально 5-10 хвилин до бажаного кольору. Ось такі неймовірно ароматні, духмяні, м'якесенькі калачі у нас сьогодні з вами вийшли. Один з величезною кількістю макової начинки, другий класичний, з родзинками, але обидва дуже смачні. М'якесенькі, як пух, здобне, ароматне, вологе, не сухе тісто. І при цьому дуже простий рецепт, як на мене. Тож, якщо у вас ще немає рецепту калачів, зверніть увагу на цей рецепт, я думаю, вам сподобається. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у наступних відео.